Продовжуємо випуск. Днями жителі мікрорайону Таврійський висадили декілька десятків дерев біля Каховської площі. Для того, аби озеленити район та зробити сквер біля кіосків та ринку, який тут знаходиться. Що з цього вийшло? Дивіться прямо зараз. Натомість власники кіосків та деякі депутати міської ради, які планували розмістити тут тимчасові споруди, категорично проти такого озеленення. Вже було кілька осіб, які намагалися викопати всі дерева. Проте жителі прилеглих будинків не дали цього зробити. Рішенням конфліктної ситуації відносно розміщення тимчасових будівель у сквері Мирному займеться спеціально створена робоча група. Громада захотіла, щоб Каховська площа була прикрашена. Ми витратили разом з підприємцями величезну суму коштів для того, щоб навести порядок. Депутат Херсонської міської ради Зоя Бережна переконує підприємців тверезо подивитися на закони та не реагувати на спроби захватити землю. Люди хочуть, щоб там був сквер. І я думаю, підприємцям, тим депутатам міської ради, яких обирали люди, треба піти на зустріч людям і зробити так, щоб цей куточок був зеленим, був красивим. Не все в житті можна виміняти на гроші. Справа в тому, що на сьогоднішній день більшість земель Херсона забудована тимчасовими спорудами і майже не лишилося зелених зон. Депутат Херсонської міської ради Зоя Бережна вкотре наголошує на тому, що Херсон має бути охайним та закликає жителів дбайливо ставитися до парків та скверів, а також зон відпочинку.